Ви створювали моделі, які демонструють ваші пропозиції. Так. Ви також безперервно розвивали самі ідеї. О, так. І що вийшло? Розкажіть про ідеї, які ви змінили чи допрацювали. Спочатку я уявляв спорудження будівель за допомогою машин. Пізніше я розробив спеціальний вид техніки, яка може споруджувати певний вид будівель за короткі терміни. На ранніх етапах розвитку ця техніка нагадуватиме механізми, які можна побачити отут. Кожен такий робот сконструйований для виконання певного набору функцій. Для прикладу, візьмемо такого найуніверсальнішого робота. У його функції входитиме робота з матеріалами найрізноманітніших конфігурацій. Він перевозитиме їх, встановлюватиме та фіксуватиме на місці. Спершу в нас було багато різних машин зі своїми функціями. Але згодом, з часом розвитку, геть до нанотехнологій, машини зможуть трансформуватися та змінювати форму, щоб пристосуватися до виконання будь-яких завдань, які стоять перед ними. Це демонстрація відносно складної алюмінієвої форми, виготовленої шляхом екструзії. Якщо ви не знаєте, що це та як це працює, візьміть тюбик зубної пасти, виріжіть на горличку літеру «Т» і натисніть на тюбик. Аналогічно працює і метод екструзії. Однак у майбутньому таким методом ми зможемо створювати цілі багатоквартирні будинки, будівельні блоки або модулі. Машини створюватимуть квартири методом екструзії, автоматично нарізаючи потрібну форму. Далі підйомна установка. Переміщуватиме жилий модуль на спеціальний кран, який підніматиме його на необхідну висоту і подаватиме вперед. До місця кріплення на будівлі. Збирання виконуватиметься автоматично і не потребуватиме людської праці. Такий екструдер може бути оснащений видозмінною матрицею, яка задасть певну форму на виході. Таким чином можна виготовляти практично безкінечну кількість різних форм, тому форма та конфігурація такої квартири залежатиме лише від ваших вподобань. Це схожі машини, які пересуваються на гусеницях. Вони під'їжджатимуть до будівлі і вставлятимуть жилий модуль прямо в підготований слот, після чого він автоматично закріплюватиметься. Тому будь-яку форму, точніше екструдовану форму, можна виготовити під будь-які архітектурні конфігурації. До речі, інтер'єр дому буде таким, яким його задумували до початку процесу виготовлення. Коли житло збудують, мешканець сам обиратиме обладнання, тип меблів, кольорову гаму і так далі. Тоді всі екрани, телевізори, засоби зв'язку вмонтовуватимуть у певні місця у стінах чи у стелі. Пізніше ви зможете легко їх витягнути і замінити на оновлені. Але це відбуватиметься не так часто, як сьогодні, коли, змінивши раз у рік зовнішній вигляд, вам кажуть, що це оновлення. Сучасні предмети інтер'єру ніколи не вписуються. Потрібно придумати, куди їх запхати. А в майбутньому здаватиметься, що речі були такі від початку, як і з людським тілом. У вас же не звисає око на мотузці, але саме такий сучасний інтер'єр. Для мене інтер'єр будинку нагадує склад речей, звалених на купу. Вони не розташовані органічно і не доповнюють одне одного, як зазвичай у природі. Це перехідний тип структур. Для підйому будівельних компонентів будівлі будуть задіяні крани. Але зрештою будівлі повністю стануть самоспоруджуваними структурами.
Є певні території, в яких людям не так комфортно. Наприклад, їх не влаштовує клімат. Ми зможемо збудувати там підземні міста. У полярних регіонах це можуть бути купольні міста, приблизно пів кілометра в діаметрі. У такому місті вершина купола буде розташована над поверхнею, щоб через величезний портал могло проходити денне світло. Зовнішній периметр служитиме жилою зоною, а внутрішня частина включатиме в себе поля, озера, парки. Ці навколишні елементи являють собою колони, у яких знаходяться трансвеєри – спеціальні ліфти, здатні перемістити вас у будь-яку точку міста, у тому числі і на поверхню. Ви зможете кататися на лижах і займатися пішим туризмом. Також над і під містом розташована система транспортування до інших міст. За певних умов можна також проєктувати рухомі хмари на вершині куполу, щоб вам не здавалося, що ви живете у підземному місті. Місто під землею люди уявляють як щось сире, темне і смердюче, як станція метро. Але підземні міста, про які говорю я, прекрасні. Ви навіть не знатимете, що живете під землею. Від інших міст ваше відрізнятиме лише те, що воно буде збудоване в неблагополучних для проживання людини умовах.